Ну і далі маємо важливе повідомлення, тому що от просто зараз ми всі можемо долучитися до нашої перемоги і допомогти 5-й окремій штурмовій бригаді. Автомобілі на війні допомагають швидко пересуватися, доставляють боєприпаси та рятують життя, забираючи поранених із поля бою. Але, на жаль, як відомо, ворог знищує їх так само дуже швидко. І от 5-та окрема штурмова бригада оголосила збір на 1 мільйон гривень на фонд закупівлі, ремонту та обслуговування автомобілів. Номер картки та QR-код, за яким можна долучитися до цієї допомоги, ви просто зараз бачите на нашому екрані, тому уважно дивіться на цифри, запам'ятовуйте їх, записуйте, скануйте і обов'язково долучайтеся. Ну і ще раз повторюся, можливо, але не буває великих чи маленьких донатів, навіть 1 гривня, навіть 2 гривні, вони наближають нашу з вами перемогу, тому обов'язково долучайтеся. Ну і просто зараз з нами на зв'язку Микола Зінько, командир роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової бригади. І будемо говорити про ситуацію на фронті. Пане Миколо, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Слава Україні! Героям слава! Ну, щойно ми наводили якраз перед початком нашого з вами спілкування інформацію про ситуацію там у Вугледарі, що відбувається на Покровському, Курахівському напрямку. Загалом, наскільки великі резерви зараз ворог може тримати на Донеччині? Ну, з тої ситуації, яку бачимо ми, тобто ворог кожен день посилає нові підрозділи, нові сили для того, щоб прощупати, проштурмувати наші позиції. Це можуть бути як і якісь елітні війська типу десантників, так і свіжо мобілізовані, недавно прибулі, які не мають ніякого досвіду, з якими боротися набагато легше. І от загалом, як би ви охарактеризували ситуацію на Бахмутському напрямку, і от які виклики зараз стоять перед вашими підрозділами безпосередньо? Ну, на Бахмутському напрямку ситуація в нас, звичайно, так як і на цілому фронті, напружена, досить важка, але стабільна. Тобто ми стоїмо на тих самих рубежах, на яких стояли і місяці два, і більше тому. Тобто немає в нас провалу жодного чи там відступу на кращі позиції. На даний момент вдається втримувати і ефективно знищувати велику кількість ворогів, тобто також техніки. Перспектива, ну, на найближчий час перспектива така, як і зараз. Ворог не змінює тактики, він продовжує рухатися малими групами, щоб десь просочитися між наших порядків. На щастя, ми їх всіх виявляємо, знищуємо, тобто можна сказати навіть, що все гаразд. А яку техніку окупанти зараз найчастіше використовують? Це важка техніка або все ж таки це, от, як ви сказали, дійсно ось така тактика використання малих груп піхотних? Ворог дуже рідко тепер використовує велику бойову техніку, типу танків і бойових машин піхоти. Частіше це малі групи, які в них є більший шанс добігти до позицій. Бо техніка, яка їде, вона їде переважно в один кінець і лишається на полі бою. Тому ворог використовує піхотні порядки або, наприклад, приїжджають на різних багі і мотоциклах. Вони є швидші, маневреніші, ну, але і їх нам вдається знищити. От, до речі, доволі часто останніми днями мені трапляється інформація якраз про те, що окупанти почали використовувати багі. Наскільки це така, ну, вже доволі розвинена тенденція серед росіян? Розвинена вона і в них, і в нас. Тобто всі готуються до того, щоб всі вчаться, як можна швидше, маневреніше заїхати на позиції, виїхати з позиції. Ну і на даний момент це ще можливо. Тобто за декілька тижнів, там півтора місяця, все залежить від погоди, така техніка не зможе приїжджати болота якраз Донбасу, зв'яжуть фронт і буде набагато менш маневреніше. Якщо говорити про артилерію, наскільки часто окупанти зараз її використовують? Тому що, от якщо порівнювати, скажімо, там, з якимись попередніми фазами, наскільки зменшилося її використання або навпаки збільшилося?
Ну, знаєте, я тут з початку війни вже більше там майже 2,5 роки. І якщо на початку війни це взагалі був завал, тобто ми сиділи під обстрілами і просто рахували, скільки прилетить, а від з нашого боку буде там 1-2 постріли. Якщо порівнювати з цим етапом війни, це набагато веселіше, бо наша артилерія працює. І це досить непогано. На даний момент, я думаю, співвідношення десь 1-2. Звичайно, хотілося б більше снарядів, щоб наша артилерія більше працювала. Ну, але от зараз співвідношення, я можу сказати, що це десь 1-2. Зрозуміло. І от загалом, ну, в принципі, яка техніка зараз найбільше потрібна, які засоби є найбільш ефективними з точки зору станом на зараз? Ну, якщо техніка, це, мабуть, цей збір, який ви якраз оголошували. Тобто автомобільна техніка, вона найбільш швидка, там легко броньована, також працює. От останній заїзд моєї групи, це було 3 пробитих колеса від такого мінування ворога, який розкидає різні не дуже великі вибухові пристрої, але від них страждають якраз автівки. Тобто моя група виїхала з пробитими 3 шинами, по суті, вже на дисках, але вони виїхали, все з ними гаразд. І якраз на отакі ремонти ви нам допомагаєте, і телеглядачі, тому дуже дякую. І от зараз я ще раз нагадаю нашим глядачам, що якраз на екрані ви можете бачити QR-код, і його можна просканувати для того, щоб долучитися до цього збору, тому що це дуже важливо. Нагадаю, що йдеться про автомобілі для наших захисників, для наших захисниць, і ці автомобілі рятують життя і поранених, допомагають відпрацьовувати складні операції, тому обов'язково долучайтеся. Пане Микола, наскільки окупанти зараз часто використовують авіацію на цьому напрямку? Доволі часто, тобто це декілька разів, може бути навіть на день. Були періоди, що ми не бачили авіації там умовно за день жодного разу. Коли декілька місяців тому пробували також на часі в яр прорвати тут лінію фронту, також було дуже багато засилля. Все відносно, в один день може бути багато авіації ворога в іншій, але що тішить, працює також наша авіація, і це підтримує нас завжди, коли ми бачимо і чуємо над собою, що відпрацьовує наша авіація. А координація, наскільки вона важлива між підрозділами, от які перебувають на цьому напрямку? Наскільки вона допомагає? Ну, координація завжди важлива. Наприклад, зі вчора ворог пробував просунутися якраз між нами і нашими колегами зліва, суміжниками, завдяки швидкій координації вогнем з 2 сторін ми ці всі задуми обнулили, так само, як і тих, хто пробував прорватися. Я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Ще раз нагадую нашим глядачам про те, що зараз ви бачите на екрані QR-код. Обов'язково долучаєтеся. Це дуже-дуже важливий збір. Не буває маленьких або великих донатів. Навіть 1 гривня допомагає нашим захисникам, нашим захисницям.